Всім привіт, любі друзі! Bonjour à tous, mes chers amis! З вами Рене та відеоуроки французької мови. І сьогодні в нас заключний, п'ятий урок на тему правил читання. Юпі, як кажуть французи, ми з вами прийшли до першої фінальної стрічки, скажімо. Ви розумієте, що це тільки початок, це правила читання, але я вам казала на самому початку, що це дуже важливий момент та складний. Якщо ви навчитесь правильно читати, це вже дуже великий крок у вивченні французької мови, тому якщо ви опануєте цей п'ятий урок та розберетеся з усіма правилами, ви вже дуже-дуже великий молодець. Отож, як ви бачите, сьогодні в нас тема носові звуки та звук «р». Той самий «р», який передається через літеру «р». Про нього ми поговоримо буквально наприкінці, бо там небагато чого можна сказати, але ми сконцентруємося на носових звуках, бо в цьому якраз таки шарм французької мови, коли ви чуєте «рон-рон», «бон-бон», «entendre», це носові звуки, і їх треба намагатися правильно вимовляти, щоб все ж таки наблизитися до справжнього французького. Одразу ж скажу, всі хейтери, готуйте свої капці, тому що ми будемо розбирати 4 носових звуки, а я не носій мови. Я вивчала французьку мову так само, як і ви. Мені, коли я почала вивчати цю мову, було взагалі 16 чи 17 років. На першому курсі університету я почала вивчати. Тому, до чого я веду? Що в мене є, звісно, акцент. Звісно, я намагаюся розмовляти без акценту, як викладач французької, але це нормально, що в мене є акцент, тому пояснюючи вам ці носові звуки, яких не існує в українській мові, я буду також додавати приклади від носіїв мови, від викладачів десь в Ютубі, які носії мови, які розмовляють без акцента, щоб ви могли почути. Добре? Отож, почнемо. Перший звук, як на мене, найлегший для нас, україномовних людей, це звук «он». Подивіться, ще раз, ми вимовляємо це в нос. І щоб перевірити всі носові звуки, я вам так скажу, щоб перевірити, що ви їх вимовляєте в нос, підставте палець під нос, і ви маєте відчути, як повітря виходить з носу. Добре? Намагайтеся вимовити «он». «Он». Ви маєте відчути, як повітря виходить з носу. «Он». «Он». Пишеться цей звук, як ви бачите, ось так, через два буквосполучення – «ОН» та «ОМ». Вони дають звук «ОН». Наприклад, «плафон», «плафон». Зверніть увагу, не «плафон», а «плафон». До речі, «плафон» французькою – це «стеля». «Плафон». Столиця Великобританії – «Лондр». Лондр. Бачите, не Лондр, а Лондр. Лондр. Бон-бон. Бон-бон – це цукерка. Бон-бон. Компот. Компот. І, до речі, це означає фруктове пюре, а не те, що ви подумали. У Франції компот виглядає ось так. Комба. Бій. Комба. Президент Франції. Подивіться, як пишеться його прізвище. Макрон. Не Макрон, а Макрон. Он. Носовий звук. Еммануель Макрон. Еммануель Макрон. Макрон. Ну, ще таке слово, як фондю. Можливо, знаєте ви таку страву з Швейцарії. Фондю. Фондю означає дослівно талий, розтаявший. Фондю. Ну, тобто це такий талий, плавлений сир. Фондю. Коли в нас носові звуки випадають, правило, про яке я зараз вам скажу, воно відноситься до всіх носових звуків. Ще три звуки у нас з вами буде. Тобто ці винятки, вони відносяться до всіх носових звуків, тому просто зверніть тут увагу, це правило буде повторюватися. Отож, носовий звук випадає тоді, коли після буквосполучення носового звуку стоїть голосна літера. І також, коли стоїть подвоєна N
чи М? Ще раз, зараз побачимо по прикладах. Пом. Пом – це яблуко. Подивіться, там подвійна М. Тому випадає носовий звук. Пом. І також, як я сказала, носовий звук випадає, коли далі голосна. Наприклад, телефон. Бачите, це не телефон, а телефон. Ми чітко вимовляємо «он» наприкінці, як літери, тобто, окремі. Сонет. Сонет – це дзвіночок. Сонет. Ом. Ом – це чоловік. Ом. Коміте. Комітет. Коміте. Все читається окремо, без носових. Фонетік. ОН. Бачите, далі йде голосна Е. Все читається окремо. Фонетік. Сподіваюся, зрозуміли. Ще раз. Носовий звук. Плафон. Плафон. Це носовий. Не носовий. Пом. Бо подвійна літера. Пом. Яблуко. Наступний звук – це звук А. Зверніть увагу, тут ви відкриваєте рота вже не трубочкою, а так, ніби як буква А, але не А. Ви відкриваєте вниз просто щелепу А. Ну і кажете в нос. Ось як передається, через які буквосполучення передається цей звук. Подивіться. І це все звук А. Наприклад. Диван. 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 Enfant. Дитина. Enfant. Два однакових звуки. Enfant. Ensemble. Разом. Ensemble. І також ви бачите два однакових звуки носових. Ensemble. Je comprends. Тут два різні звуки. Подивіться уважно. Je comprends. Je comprends. Я розумію. Je comprends. Lampe. Лампа. Lampe. Accent. Акцент. Accent. Appartement. Квартира. Appartement. Ну і ще такий приклад. Фрукт. Може, здогадаєтесь, який? Оранж. Апельсин. Оранж. Avec оранж. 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 Je m'appelle Оранж. Тобто, ви зрозуміли, це носовий звук, але не звук «он», а звук «ан». Окей? І випадки, коли цей носовий звук також щезне, це ті ж самі випадки. Якщо далі йде подвійна «н» чи «м», чи якщо далі йде голосна літера. Приклади. Мадам. Бачите, там є «е» наприкінці, тому ми вимовляємо літери окремо. Це не носовий звук. Мадам. Елен. Це ім'я. Елен. Флам. Флам. Подвійна «м». Це не носовий звук. Панам. Також ви бачите «е» наприкінці. Тому це не носовий звук. Аналіз. Планет. Емосіон. До речі, наприкінці перший носовий. Он. Емосіон. Амі. Енержі. І останні два приклади. Зверніть увагу. Перший носовий, другий не носовий. Кореан. Кореен. Це кореєць та кореянка. Я правильно кажу? Скажете мені. Кореян, кореен. Бачите, через подвійну «н» у нас випадає носовий звук. Це був другий носовий звук. Далі все трішки складніше. Особисто для мене. Бо це звук, який я ненавиджу. Я намагаюся його вимовляти як французи, але вимовляю як вимовляю. Тому тут нам допоможуть вже французькі викладачі, яких я буду при монтажі додавати. Подивіться на цю гамму буквосполучень. Ось всі ці буквосполучення передають носовий звук, який вимовляється ніби в посмішці.
Щось на кшталт «ен». «Ен». Окей? Тобто фізично ви ніби посміхаєтесь. Якщо до цього у нас перший звук був «он», другий звук був «а», тобто ви відкривали ніби з буквою «а», «а», то це «а». Les sons «on», «en», «un». «On», «en», «un». «Un», «un», «un». «Voisin». «Voisin» – це сусід. «Voisin». «Matin». «Ранок». «Matin». «Matin». «Peinture». «Peinture». «Bain». «Ванна». «Bain». Наприклад, «salle de bain» – це ванна кімната. «Copain» – друг. Ну, це синонім слова «ami». Його теж дуже часто використовують. «Copain». «Simple». Просто. «Simple». «Pain». Хліб. «Du pain». Permet de manger du pain qui ressemble à du pain en... Du pain, du pain blanc, mais aussi du pain complet, du pain au son, du pain aux graines, éventuellement. Bien. Intéressant. Бачите тут два різні носові звуки. Intéressant. Цікавий. Ну і хай буде останній приклад через Y. Наприклад, sympa. Sympa. Французи дуже полюбляють це слово, це означає «милий». Наприклад, «О, це très sympa». «О, це дуже мило», «Це дуже люб'язно», в залежності від ситуації. «C'est très sympa». «Dix, c'est très sympa». «Donc, c'est très sympa». Ще раз ви ніби в посмішці вимовляєте «un». «Un», «un», «un». Ну і правило того, коли ці носові звуки перестануть бути носовими, но теж саме подвійна «н» чи «м» і також голосна, яка йде далі. Наприклад, тут я вам дам парні слова. Дивіться. «Prochain», «prochain». Пам'ятаєте, а «і» дає звук «е». І тут, оскільки далі йде «е», голосна, в нас випадає носовий звук і ми кажемо «Prochain», «prochain», «prochain» – це наступний та наступна, чоловічий та жіночий рід. «Voisin», «voisine» – сусід, сусідка. «Voisin», «voisine» – перший носовий, другий – неносовий. «Italien», «italienne» – італійський, італійська. «Американ», «американ», «американський», «американська». «Плен», «плен», «повний», «повна». Ну і ще кілька прикладів. «Сінема», як бачите, це не носовий, бо далі йде голосна. «Сінема», чи таке слово як «ен», бачите, тут саме читається без носового, бо далі йде «е», «ен». Це ненависть. Ну, останній приклад, хай буде позитивним. «Je t'aime», «я тебе кохаю». Ви бачите, це не носовий, бо далі йде «е», і це голосна. «Je t'aime». Хотілося б сказати, що це все, це майже все, бо є ще четвертий носовий звук. Це дуже такий, як би це сказати, «mystérieux», кажуть у французькій, такий загадковий носовий, бо в класичних французьких підручниках його виділяють як окремий носовий звук, четвертий, важливий. А ось в сучасних підручниках і також від сучасних викладачів, французів, я чула про те, що оцей останній звук, вони кажуть, це те ж саме, що і ось той, що ми тільки щойно з вами продивилися. Ось цей самий, так? Тобто, останній четвертий дуже часто наразі міксують от з тим третім, що ми з вами подивилися. Ну, можете знову ж таки доставати свої капці та жбурляти їх. Я не дуже відчуваю, чим цей звук відрізняється від того, що ми тільки щойно з вами продивилися. Ще раз, це звук щось на кшталт «а». «Un», «en», «un». «Un». «Je répète», «un».
Не знаю, як вам його пояснити. Ну, я вам додам французів, може ви почуєте. Але, якщо ви бачите таке буквосполучення «UN» і «UM», а ви будете в більшості випадків бачити це як артикль «un», «un», «deux», «trois», «un» – це взагалі «один». Ну і це артикль також неозначений у французькій мові чоловічого роду. Найчастіше ви будете бачити його як артикль, ну і також в деяких словах. Ну, давайте з вами прочитаємо, ну я як зможу це прочитаю. Lundi. Lundi – це понеділок. Parfum. Parfum – це парфуми. Brun. Коричневий. Brun. Chacun. Quelqu'un. Aucun. Ну і хай буде знову, я вам скажу. Один, два, три. Un, deux, trois. Un, un. La troisième, c'était un. Et là, vous faites un. D'accord? Oui. Lundi et parfum. Oui, lundi, parfum. Ну і знову ж таки, ми не будемо вимовляти ці буквосполучення як носовий звук, коли далі йде голосна чи подвійна N чи M. Наприклад, артикль жіночого роду une. Одна. Une fille, наприклад. Одна дівчинка. Mais un garçon. Один хлопчик. До речі, в слові garçon, хлопчик, ви бачите перший носовий, який ми з вами вже розібрали. Un garçon. Plume. Перо. Plume. Lune. Луна. Unité. Єдність. Brun. Brune. Брюнет. Брюнетка. Aucun. Aucune. Ніякий, ніяка. Chacun, chacune. Кожен і кожна. Бачите, взагалі це для вас вже така ідея про те, що коли це жіночий рід, дуже часто ми додаємо «е» наприкінці, коли мова йде про слова, які мають два роди. Наприклад, як ми вже з вами бачили, «voisin», «voisine», «сусід», «сусідка», чи «italien», «italienne». Італієць, італійка. Ну і тут також chacun, chacune, кожен, кожна. Ось вам така загальна інформація. І так, це було 4 носових звуки. Ще раз давайте на них подивимось. І ще раз, перший звук – це звук «on». Бон-бон – цукерка. Другий звук – звук «an». Ensemble – разом. Третій звук – звук «en». Matin – ранок. Intéressant – цікавий. Ну і третій звук – звук «а» – щось середнє між останнім та передостаннім. Наприклад, parfum – парфуми. Un, un, un. Un. Давайте, як і раніше, маленька вправа наприкінці. Ви дивитесь на слова, ставите на паузу, намагаєтесь прочитати, потім ми читаємо разом. Добре? І так почнемо. Fin. Plan. Plan. J'apprends. Cochon. Il sonne. Mon nom. Ambition. Se plaindre. Planète. Finlande. Capuchon. Compatible. Italien. Italienne. Parfum. Un homme. J'ai faim. Une âme. Haine. Il prend, ils prennent. Два останні слова – це відмінки. Il prend – він бере, il prennent – вони беруть. І я наголошую, якщо пам'ятаєте, в одному з правил читання ми казали про те, що ent наприкінці дієслів не читається. Тому ми кажемо il prennent – вони беруть, і нема носового звуку, бо є подвійна N. Il prenne. Mais
Il prend. Що ж, можна вважати, що з носовими звуками ми розібралися наприкінці. Я скажу пару слів про звук «г». Звук «г» у французькій мові передається через літеру «р». І, як ви бачите, це така картава літера, так? Щоб її правильно вимовляти, ми вимовляємо її саме горлом, цією частиною. Вона має вібрувати, коли ви кажете «г». При цьому ваш язик зовсім не задіян. Він в розслабленому стані, він знаходиться десь біля нижньої частини ясень, так, за зубами, в розслабленому стані. Г. Наприклад, раконте, раконте, раконте. Ви ніби відхаркуєте, якщо хочете. Не знаю, як це правильно назвати, але ви працюєте саме цією частиною. Це не р. Язик не задіян. Ще раз, ви працюєте через горло. Raconte Paris. Це Париж. Paris. Rome. Amour. Romance. Ron-ron. До речі, красиве слово – це мурликання. Ron-ron. Premier. І ще раз. Paris. Rome. Premier, raconter, ron-ron, prix. Це, напевно, все, що я можу сказати про звук «г». Тренуйтесь. Нижче я залишу посилання на ті відео, про які я вам казала, де носії мови розповідають про носові звуки, щоб ви могли почути від них. Навіть якщо ви не розбираєте, що вони саме розповідають, все одно вони вимовляють ці носові звуки, тобто уважно слухайте, так, як вони це роблять. І також, якщо я знайду якісь цікаві посилання, де можна прослухати приклади з носовими звуками, я обов'язково теж залишу посилання в описі. На цьому все. Будь ласка, обов'язково, якщо вам сподобався цей урок, якщо вам сподобалися взагалі ці 5 уроків, де ми повністю з вами вивчили правила читання у французькій мові, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, поділіться з друзями у соціальних мережах. Це дуже допоможе мені та мотивує мене далі продовжувати наш україномовний плейлист. На цьому я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Дуже дякую вам за увагу. Merci beaucoup de votre attention. До речі, attention. Носовий звук. І побачимося дуже скоро. Тримаємося разом. До зустрічі. Au revoir.